Всем привет! Очень рада сегодня быть сегодня с вами, прекрасные спикеры. И мы будем обсуждать IT-код региона Востока. И на самом деле эта тема прекрасная. Я очень давно хотела бы о ней поговорить, потому что мы как раз год назад открыли VTEC в Мариуполе. И для нас Мариуполь является... одним из ключевых регионов развития, как инвестиционный продукт и как для IT-предпринимателей, для инвесторов, для креативной молодежи, то что должен дать Восток нам, чтобы мы захотели развиваться именно в этой части Украины? Дякую. Ну, я хочу почати, мабуть, з того, що за цей рік, мені здається, дуже змінилося сприйняття того, що взагалі є робота і що взагалі є продукт. І у нас минулого тижня на каналі Federal Vlog вийшло інтерв'ю з Кіолем Нордстромом, який є професор економіки з Швеції, і він сказав дуже класну річ, що робота – це не там, де ти є фізично, а те, які проблеми ти здатен вирішити. І мені здається, що зараз, коли ми говоримо про розвиток певних регіонів, окремих міст чи окремих кластерів, важливо розуміти, що ми всі є частиною глобальної дійсно конкуренції, яка трішки менше стала залежати від географії. І це з одного боку велика можливість для того, щоб можна було працювати з клієнтами, співробітниками, фактично з будь-якої точки світу. А з іншої воно принесло інші виклики. Да? Тому що це не лише про просто базову локацію, що ось ми тут і можна переїжджати і так далі. Мені здається, що, по-перше, Маріуполю чи взагалі регіону важливо обирати для себе правильних конкурентів, не конкурувати з Житомиром, не конкурувати зі Львовом, а розуміти, що справжня конкуренція, вона йде з Берліном, справжня конкуренція, вона йде з Кремнієвою доліною. Да? І мені здається, що для того, щоб бути справді успішним, треба перестати сприймати як, ну, тобто повністю позбутися такого комплексу регіональності, да? Тобто і починати діяти як глобальний гравець. Якщо дивитися на українську IT-сцену навіть цього року, ви знаєте, що є багато проєктів, які є суперуспішними на міжнародних ринках, да? Преплі, які є резидентом, наприклад, в кооперативу, їх основний ринок Сполучені Штати, да? Reface, який отримав і раунд інвестицій, і номер один позицію в Google, фактично представлений в усьому світі, да? Тобто там, де є Google і там, де є App Store. Так само мені здається, що те, що потрібно для успіху, це вийти з регіональної дискусії і говорити про глобальну конкурентну спроможність. Коли ми говоримо про глобальну конкурентну спроможність, то все, що я чую про Україну, це є поєднання кількох переваг. Перше – це кількість розумних і вмотивованих людей, переважно молодих, які є в тому числі студентами або після інститутів і так далі, які мають достатньо інтелектуальний рівень, достатній рівень англійської, достатній рівень, як я вже сказав, мотивації для того, щоб дистанційно працювати на будь-які ринки світу. Да? Це називають як там номер один перевагу. Мені здається, другий момент, який є в Україні, який точно треба враховувати, це є таке українське слово «вайб». Да? Тобто там це взагалі те, що є в повітрі. Да? Це відчуття свободи, тому що я вже про це багато кажу, що українська певна навіть хаотичність, недорозвиненість, вона є суперперевагою, коли ми говоримо про стартап-середовище, да? І взагалі про формати, форму для створення нового. І мені здається, що кількість речей, які можна робити локально, там вона є суперова. І остання річ, да, це є потреба в формуванні гіперлокальної ідентичності. Що я маю на увазі? Світ, який є от такий от законекчений всіх з усіма, він все ж таки шукає певної екзотики, він все ж таки шукає певних специфічних емоцій. І мені здається, що окрім базових якихось інвестиційних переваг, класних людей і так далі, ми маємо дати чітку відповідь,
що я буду переживати в Маріуполі чи в регіоні, чим він мені буде цікавий, як для людини, да? Тобто там, а не для юридичної особи. Що я там буду їсти? Що я там буду пити? Де я там буду спати? Де я там буду бігати? Де я там буду гуляти? Да? І ці питання, вони здаються дуже побутовими, але іноді саме вони можуть стати вирішальними. Да? Якщо подивитися на розвиток екосистеми Юніт-Сіті, да, то це не є питання просто там стільця і столика, який дасть тобі можливість підключитися до електромережі. Ні, це є питання екосистеми. Тому мені здається, що те, що є важливим, це розглядати місто або регіон, або навіть країну справді як екосистему і розвивати її. Ну, відповідаючи на це запитання, напевно, Андрій Федорів мав ще сказати, що Маріуполі треба бренд. А Костя мав би сказати, що там треба побудувати Юніт-Сіті, і в Маріуполі все буде прекрасно. Але ну, я насправді... по всьому дуже однодумець з Андрієм, але я попробую зайти з іншого ракурсу, так, з саме точки зору міст, і що кажуть американські науковці. Так, вони кажуть, для того, щоб міста були конкурентними, їм треба три речі. Ну, саме коли ми говоримо про стартап. Перше – це освітня платформа. Тому що університети, які є там, вони круті, вони підтримують інновації, держава в них вкладає багато грошей, і Україні відверто таких університетів не вистачає. Так, це буде те нова генерація. Звісно, саме освіта, вона теж можлива, і можна там онлайн дипломи отримати і так далі. Але дуже важливо, щоб було це середовище однодумців, крутих людей для обміну ідей і так далі. Другий момент – це теж середовище підприємців, і це також дуже важливо. Там в Штатах, в штаті Масачусетс, вони створили таку програму Entrepreneur in Residence, і це дуже класна програма. Вони там за 4 роки зібрали 60 підприємців. Ці 60 підприємців нагенерували 400 мільйонів доларів капіталу. Дві компанії продали, одну за не пам'ятаю, одну за мільйон, другу за 600 тисяч. Бреша. Ну, тобто, дорого, продали дорого і створили 1000 робочих місць. І це насправді дуже важливо. Ми знаємо, що Ізраїль вже на рівні держави, вони пропонують навіть візи спеціальні для іноземців, і це теж дуже важливо. Україні всім містам, і Маріуполю, і Сходу, напевно, найбільше, дуже не вистачає цієї трошки міжкультурності, міжнаціональності. Мені здається, що якраз підтримуючи те, про яку говорив Андрій, що ми маємо конкурувати не зі Львовом, не з Житомиром, а з там Амстердамом, Берліном і так далі. А цей елемент треба враховувати, якщо ми хочемо приваблювати крутих людей, не лише українців, а з-за кордон. І третій момент, як не крути, місто має бути комфортним. І тому ця базова інфраструктура, вона дуже важлива. Да. Якщо дуже чесно, транспортне сполучення з Маріуполем має велике значення. Так, ці поїзди, які там ідуть 19 годин, зараз, здається, вони там скоротилися, цей шлях, але це дуже важливо. Так, це мається на увазі близькість до тих міст інших, до тих джерел натхнення, я не знаю, до міст, де є капітал, вона дуже важлива. Я зранку прилетіла зі Львова, і це дуже круто, коли ти там цю годину можеш летіти, так? Тому це дуже важливо. Це ми говоримо про інфраструктуру між містами українськими і іноземними, а також про інфраструктуру внутрішню в місті. І останнє, що би я додала, що ми повинні розуміти, що міста конкурують за таланти насправді. І там, де є таланти, туди приходять гроші. Тому місто повинно робити все для того, і інфраструктура, і освіта, і спеціальні якісь цікаві умови для того, аби ті таланти туди хотіли приїхати і, що важливіше, хотіли залишитись. Потім, можливо, вони будуть мінятися, так, інші підростатимуть, але дуже важливо, щоб це був такий осередок, куди хочеться повертатися. Спасибо. По-перше, привіт, Маріуполь. Дуже класно, що в нас є подібні проекти, де ми можемо вести діалог і де ми можемо бачити один одного, розмовляти один одним. Я, напевно, буду базувати свою відповідь, дивлячись на назву нашого заходу, та це Social Boost. І тут, напевно, важко буде говорити про якісь такі великі інфраструктурні проекти, як там сполучення і так далі. Це, напевно, не є задача ту, яку, напевно, наші глядачі чи слухачі можуть вирішити самотужки. Це, напевно, більше державна політика і так далі. У мене є кілька хороших новин.
Перша хороша новина, що Маріуполь зараз всюди. Всі хочуть якимось чином з Маріуполем дружити, розвивати, партнеритись, думати разом, навчатись разом і так далі. Це дуже-дуже круто. Я думаю, що це ця хвиля, яку зараз можна точно утилізувати, використовувати і використовувати достатньо ефективно. Друге, ви знаєте, от під час того, як народжувалась ідея Unit City, як ми її кристалізували як таку екосистему для креативної тусовки, для IT-тусовки, для тусовки лайфстайл, ми об'їздили весь світ. Ми справді от з Андрієм були разом в Кремнієвій долині, загалом ми в Кремнієвій долині були разів 7. Ми були в Ізраїлі, ми проїхали Китай, ми проїхали Південну Корею, ми були в всій Європі і всюди дивились те, чим ми можемо бути корисні їм. Так? Ми дивились на те, як працюють найефективніші компанії, команди, якісь інноваційні парки, інноваційні тусовки. І ми всюди бачили про те, що от з ким би ми не зустрічались, були українці. Неважливо, зі Львову, чи з Заходу, чи зі Сходу, з Києва, були талановиті українці. З ким би ми не говорили, ми отримували реально круті відгуки про нас, як про націю. Так? Про те, що ми талановиті, працьовиті, на нас можна розраховувати, ми досягаємо тих задач, які перед нами ставлять і так далі. Але ніхто взагалі не знає, як працювати з Україною. От жодна компанія, жодна команда не знає. От ви знаєте, от я приїду там в Київ, і я знаю, куди піти для того, щоб там зайти одним вікном в IT-тусовку країни там чи міста і так далі. І нас це якраз наштовхнуло на те, що ми маємо стати таким вікном. Так? От, якщо хтось хоче уточнити про те, що таке IT-тусовка, чи IT-платформа, чи одне вікно в креативну тусовку в Україні, то це Unit City. Треба сюди прийти, і тут вам дадуть всі дороговкази. Це якщо про Київ. Я думаю, що дуже важливо, щоб в Маріуполі була така от точка, яку всі розпізнали і сказали, от ви знаєте, якщо нам потрібні таланти, там, чи якщо нам потрібна та чи інша тусовка, ось це сюди. Оце ця от базова ідентифікація, вона відразу додасть дуже багато. Друга річ – це те, чим її можна наповнити. І тут також є хороші новини. Ну, по-перше, це, звичайно, освіта, і я тут абсолютно підтримую Ірину, це те, що створює таланти, це те, що розвиває таланти, це те, довкола чого будуються взагалі всі екосистеми. І, от, зокрема, ми з нашою програмою UCode можемо точно, у нас є окремі програми розвитку регіонів, там зараз в районі 6 регіонів ми робимо такі пілоти, де ми абсолютно безкоштовно передаємо програмне забезпечення нашої освітньої платформи UCode. І вже довкола цього ми точно можемо, як Київ, як центр, чи наші проекти у Львові, чи в Харкові, ми можемо ділитись досвідом. І оця от інтеграція, я не, напевно, про Маріуполь конкретно, але взагалом от регіонів, так, в одну мережу, це, напевно, те, що має шанс зробити нас конкурентними глобально. Тому я починав би з таких baby steps. Це точка самоідентифікації, точка, місце фізичне, де збираються люди, з ким можна проговорити про можливості, про перспективи і про те, що можна зробити разом. Спасибо. Ну, тогда если поговорить больше про точку самоидентификации, что это за точка, во-первых, может быть. А, во-вторых, если говорить про сам бренд, если мы уже начали об этом говорить, я помню, по-моему, это было 6 лет назад, когда Ивана Франковского получил Каннских львов как бренд, как город, да. А, и есть логотипы городов по миру, которые узнаваемы, там тот же Нью-Йорк и прочее. Может быть, для Мариуполя таким ярким знаком, который будет его отличать от других городов, потому что все равно все всегда начинается с символа в любом случае, да? И что нас может отличать? Если это про бренд, то точно до тем. Дякую. Я хочу сказать, чи ми маємо дати слово власне Маріуполю по першому питанню
щось сказати пану заступнику мера, да, то ми так перейшли далі. А власне, що думає Маріуполь? Олександр, прошу прощення, і я би хотіла б знати, що ви думаєте, хотіла б ще уточнити по поводу вашого опыта. Я знаю, що ви об'їздили всю Європу і теж изучали, як трансформується вообще імідж, репутація городов, і тут теж було б цікаво узнати ваш іменно опыт з цієї точки зрения. Да, я про бренд потім з радістю відповім. Спасибо большое. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня, на самом деле, очень приятная где-то до глубины души такая трогательная ситуация, что мы дистанционно еще и обсуждаем IT в Мариуполе. Это уже такие в хорошем смысле аномальные истории, но на самом деле все это не просто так. Наверное, говоря там о каком-то разрушении стереотипов, об изменениях, я бы еще начал с такого стереотипа. У нас город в основном ассоциируется как промышленный гигант, город, где производится сталь. Но в 2021 году Мариуполь – это велика культурна столиця України. Український культурний фонд объявил конкурс, среди которых участвовали и соревновались за это звание города, такие как Львов, Винница, Днепр, Киев. И мы соревновались за этот статус, и город Мариуполь – культурная столица Украины в 2021 году. Звучит это аномально, но это уже так. И нас ждет большая череда мероприятий следующего года. Мы хотим максимально в хорошем смысле монетизировать этот статус для города, в том плане, чтобы мы его открыли и показали для страны в совершенно ином ракурсе. Но говоря об нашей теме, об IT, я бы разбил, наверное, на три компонента, подхватив ту идею, которую говорил Андрей Федорев, что так или иначе мир глобален, и IT, оно вне времен, вне границ, вне времени и вне пространства. И для того, чтобы создавать и ту инфраструктуру, для того, чтобы и ребята из этой отрасли оставались в городе, по моему мнению, нужно три компонента. Компонент номер один – это инфраструктура хардовая или базовая, инфраструктура, в которой комфортно жить, начиная от транспорта, дорог, парков и всего прочего. Инфраструктура возможностей – это об образовании, о школах, о том, какие ресурсы тебе предоставляет город и как ты можешь себя в нем реализовать. И инфраструктура вдохновения – это те элементы, которые тебя заставляют гордиться твоим городом, уважать его, любить его, дарить его своим знакомым, друзьям и приглашать в него приезжать. Вот это, мне кажется, три основных компонента. Их можно больше расширять, детализировать, максимально их расшивать на составляющие. Но вот это три основные, по моему мнению, вещи, которые так или иначе будут говорить не только об о развитии IT, а о развитии любой отрасли, громады, города в целом. Говоря, кстати, о бренде, бренд у города у нашего есть, он не айтишный, это логотип больше связан с якорем, как символизирующий город у моря. И есть и хэштег, есть наш слоган «Мариуполь вартий твоєї уваги». И наш слоган «Тут варто». Тут варто жити, тут варто любити и тут варто розвивати IT. Спасибо. Можна? Дякую дуже. Я хочу сказати, це може дуже дивно від мене прозвучить, але мені здається, що значення логотипів для успіху міст трішки перебільшено. Тому що мені здається, що логотип – це cherry on the cake, да, це от та вишенка на торті, да, але це не є сам торт. І мені здається, що сучасний світ, який став прозорим, який став фактично голим, він передбачає, що якщо справді сукупність сил створила якесь унікальне місце, де є унікальний кластер, або є унікальні умови для життя, або унікальний культурний досвід, або що ще, для того, щоб про це розповісти, можливо, буде потрібна якась послідовна форма, і тоді буде потрібний логотип. Але якщо ми думаємо, що ми логотипом, як шпалерами, зможемо заклеїти поламані будинки, відсутність доріг, відсутність справжнього інноваційного продукту, то це самообман. Я би сказав так, що якщо у Маріуполя є класний логотип, ну супер,
Да, тобто там і останнє, про що треба думати прямо зараз, це який кут має бути у цього якоря, да, чи який пантонний колір, і так далі, і так далі. Мені здається, що в сучасному світі дійсно продукт, сервіс і досвід, і контент, вони є набагато більш важливим. Да, тобто там, і мені здається, що набагато більш важливим, коли ми говоримо про бренд, це чітке визнання, визначення в тому, в чому буде унікальність цього, цього проєкту. Да? Якщо місто – це теж фактично проєкт. Які переваги туди приведуть людей? Тому що я можу навести один приклад. До нас в кооператив буквально там кілька тижнів тому заходив американський підприємець, який сюди переїхав. Він є власником коворкінгу, який знаходиться в Сохо. І він дивився і каже, там, вибачте, я шукаю трішки щось інше, тому що моя математика передбачає, що я зможу платити тільки там плюс-мінус $100 за стіл чи за одно робоче місце, тому що я планую наймати студентів старших курсів, тому що у мене, я планую їх найняти, може, 500 за рік, тому що в мене є ось там певна ідея, я з ним пішов на ланч, мені було цікаво, і він сидів з такими очима, дивився, каже, а де тут є класні студенти? Оскільки ми розробляли бренд Вінниці, я кажу, треба тобі сісти на потяг, поїхати в Вінницю, якщо тобі там треба якісь контакти, я можу допомогти і так далі. І він на мене дивиться, знаєте, це як дійсно, як такий, в хорошому сенсі прибулець, каже, Вінниця, о, Вінниця, да, тобто там, і мені здається, що справді Україна це в хорошому сенсі є така VC country, да, тобто там, що я маю на увазі, що це не є тільки якісь стабільні передбачувані інвестиції, да, що вона як магніт має приваблювати в тому числі тих людей з усього світу, які готові приймати ризики, які хочуть відчути оце відчуття, не знаю, там Аляски кінця 19 століття, да, коли ще все не зроблено. Да, це дуже таке молоде відчуття. І мені здається, що в цьому сенсі у Маріуполя є там супер шанси показати, що зараз це the place to be. І я абсолютно згоден, що не треба намагатися перевинайти все місто одночасно. Да? Треба робити якісь потужні проекти, які неможливо буде ігнорувати. Так само, як ті культурні проекти, які ви робили, так само і в розвитку інфраструктури. А бренд підтягнеться. Якщо ви про ці проекти створите, просто знімете класні сторіс, викласти їх в Instagram, в TikTok, то вважайте, що бренд як сукупність уяв про ваш продукт буде саморозвиватися без інвестицій. Спасибо. Я здесь полностью с вами согласна, Андрей, и тоже со своей стороны могу заметить, что действительно правильно нам развиваться как вместе с всей страной, как бренд страны. И могу сказать со своей стороны, что за последние 5 лет бренд страны поменялся, и то, как нас видят в мире, поменялось. Мы работаем со всеми странами по всему миру, с Америкой, с Европой и с Азией. Я вижу, как отвечает пресса сейчас на все наши питчи по поводу украинских стартапов. Они нас ждут. Как поменялся? Например, 5 лет назад, когда мы пичили украинские проекты, часто воспринималось, что здесь нечего ожидать, потому что было мало проектов, которые выстрелили, мало проектов, о которых можно было говорить. И обычно, когда мы говорили, что проект украинский, то это скорее говорило про то, что меньше интереса у прессы это вызывало. Сейчас, когда мы говорим «проект украинский», пресса говорит «Вау, расскажите больше, нам это интересно». И они, наоборот, копают сейчас и хотят знать больше о наших стартапах, о наших предпринимателях, о наших историях. И это здорово, потому что раньше, чтобы о проекте написали, нам нужно было говорить, что компания зарегистрирована в Америке или в Берлине, неважно. Сейчас мы говорим, компания украинская, зарегистрирована в Киеве. Да. Я люблю так трошки якісь вносити роздор. Да? Десь я згодна, десь не згодна, але давайте подумаємо, ну, типу, подивимось на Україну з іншого боку. Це правда, що в нас є талант. Але дуже багато талантів тікає. Я дуже добре знаю, як відбувається, теж ми говоримо про освіту, як відбувається з Польщею, так?
80%, якщо не більше, студентів, які їдуть туди вчитися, вони не повертаються. Але водночас є дуже круті українські випускники польських університетів, які займаються і IT крутими проектами, працюють, потім їдуть працювати в Брюсселі, їдуть працювати в Амстердам, але вони не повертаються. Так, я вважаю, що це досить такий великий мінус для України, якраз для цієї політики, для перед отримування талантів. Далі я скажу, що я вважаю, що більшість людей мають їхати вчитися за кордон, набиратися там досвіду, але повертатися. І мені здається, от тут якраз програшний цей момент, що мало того, що типу, ніхто тут не вчиться, тому що освітня система доволі слабка, є якісь зрушення, є якісь приватні ініціативи, так? Але потім держава дуже мало робить для того. Держава і міста в тому числі, так, і тут я згодна, що це спільна відповідальність для того, аби вони поверталися. Тому що такі люди можуть робити крутий Маріуполь, такі люди можуть робити ще крутіший Львів чи Івано-Франківськ. І ми бачимо, наприклад, там одного лідера, там як Юрко Флюк у Івано-Франківську, він створив цю маленьку екосистему, так? Промприлад це теж став такий якір без лого, так, але якір для Івано-Франківська, і навіть міська влада десь прислухається, підтягується, тому що вони привозять іноземних інвесторів, вони привозять іноземних фахівців, і коли йде зустріч якась у місті, то це там промприлад міська рада, промприлад мер міста, так, і це дуже важлива річ. Тому тут я би все-таки наголосила за ці таланти, що держава і місто мають бути відповідальні. Інша штука, я колись на одній урбаністичній тусовці зустріла хлопця, француза, який закінчив Сорбонну. І він приїхав на 3 роки працювати в Чорнобиль. Такі кейси теж є, тому що є дуже багато спішних там іноземців, які хочуть якихось інших емоцій, так, які хочуть відчуття тих, які ми в Україні маємо, але забуваємо. Ми кожен день рятуємо світ, так, і десь боремося з якимись там проблемами, так, і дехто дуже хоче це пережити. Ну, давайте відверто, Львів, можливо, привабливіший для туристів, але Маріуполь може дати якраз ту емоцію і навіть той факт, що Маріуполь так близько там до ще воєнних дій, так, це певний екстрим для багатьох людей, так, і це також можна правильно використати для привабливання тих людей, які шукають саме такий цікавий досвід. Ну, я не знаю, це звичайно круто, коли бойові дії недалеко, але не думаю, що це буде багато людей приваблювати довкола. Це не у них є зараз. Дивіться, це є так, якби об'єктивна реальність. Я про інше хочу сказати, що насправді, от те, що багато людей їдуть з України, ну це класно з точки зору отримання ними досвіду. Але ті, хто реально стають підприємцями, вони розуміють, що в Україні офігенно. Ну просто офігенно. Починаючи від того, що ну, в тебе вже тут вибудовується класна інфраструктура на рівні абсолютно там будь-яких екосистем європейських чи американських, так. По-друге, ну там всі кажуть про податки. Ті, хто виїжджають, ті починають розуміти, що таке податки. Коли ти там 50% прибутку ти віддаєш, так? Коли ти розумієш, що без кредитів ти не можеш, а кредит тебе зв'язує, і ти змушений працювати важче і важче, піддаваючись більше і більше стресу для того, щоб відповертати такі кредити, так? І це тебе, в принципі, ну, в основному драйви для того, щоб ти ходив на роботу, а ти не починаєш отримувати таке задоволення, як ти це можеш робити тут. Ну і слухайте, а тут всі нашою мовою розмовляють, ми більш-менш один одного розуміємо. Так, камон, ну, я можу жити в будь-якій країні світу, і вся моя команда може жити в будь-якій країні світу. І ми там були, і ми там вчилися, і ми повернулися. Я хочу сказати, що краще місце, ніж Україна, просто не існує. І я переконаний в тому, що якщо ми будемо тримати всі разом, да, переймати один одного досвід, навчати один одного, підтримувати один одному, то це однозначно додасть нам конкурентності. А з приводу, я зараз вже повертаю, а з приводу того, що чи світ готовий з нами ділитись, я тут абсолютно погоджуюсь, що насправді протягом 5 років змінюється ставлення до України, і ми це чітко відчуваємо. Американці, вони завжди були відкриті, вони завжди діляться ідеями, тому що вони знають, що насправді ідеї мало що вартують без їхнього втілення. А втілити такі ідеї, які вони діляться, можливо, тільки у них, тільки з ними, тільки заради них і так далі.
китайці і взагалі вся східна культура, вона така більш закрита. Ти коли з ними спілкуєшся на підприємстві, вони тобі заклеюють камеру в телефоні, щоб, не дай Бог, ти нічого звідти не витягнув, не сфотографував, там, не побачив і так далі. А от європейці, ми відчуваємо, що вони от просто ставляться до нас, як до своїх. Так? От ми були там в Берліні, ми були в Естонії, ми проїхали Францію, Бельгію, Голландію. Всюди, з ким ми спілкувалися, вони кажуть, так, слухайте, приїжджайте, ми покажемо, ми розкажемо. Нам прикро, що від вас мало їздить на навчання до нас, на прийняття нашого досвіду. І я думаю, це насправді оцей фактор, він може нам додати, Андрію, ти що думаєш? Так, да, абсолютно. Мені здається, що є фундаментальна річ, яку Костя трішки згадав, але мені здається, що це таке коріння зла для України, да, яке ми маємо ідентифікувати, визнати і почати з ними свідомо боротися. Це є в нашому ДНК нації, да? Це недостатній навичок для колаборації всередині країни, всередині міста, всередині галузі. Я це бачу досить сильно. Чому? Тому що, наприклад, у нас є офіс в Берліні. Перше, що я відчув, коли ми туди приїхали, це взагалі кількість професійних асоціацій, які тобі весь час намагаються допомогти. Тобто ми є членом Асоціації креативних індустрій Берліну, ми є членом Асоціації малого бізнесу Бранденбургу, мені здається. Тобто там багато-багато цих речей. І вони весь час отак от об'єднуються. Мені здається, що в Україні є така трішки хвороба, да, яка є в деяких анекдотах, да, коли оця історія про два українці, три гетьмани, да, про те, що заздріть, щоб у сусіда виколили око і так далі, і так далі. Воно ж не йде на порожньому місці. Да. І мені здається, що найбільшу помилку, яку може зробити Україна, це захопитися внутрішньою конкуренцією. Що я маю на увазі під внутрішньою конкуренцією? Коли Маріуполь, наприклад, буде робити суперзусилля, щоб довести, що ні, у Франківську там класно філюк робить, а ми ще краще зробимо і так далі. Мені здається, ключ, він є в поєднанні зусиль. І мені здається, що для мене цікаво, що чим більше я дивлюсь навколо, тим більше я бачу знайомих облич. Що я маю на увазі? Family Business Network Асоціація, Спілка українських підприємців, Юніціті якісь івенти, те, що відбувається в Україні, я бачу одних тих самих людей. Я приходжу до висновку, що таких пасіонарних, харизматичних, талановитих підприємців, які вже щось можуть пред'явити, їх не так вже й багато. Їх може на всю країну, ну там тисяча, окей. Але тисяча з іншого боку, це суперсила. Якщо ця тисяча підприємців підписала неформальний на одну сторінку якийсь меморандум про взаємну підтримку, да, про те, що ми між собою та тисяча людей, яка дійсно творить нову Україну, не будемо витрачати сили на чвари між собою та що це, а ми будемо робити все для того, щоб цю Україну просувати. Для того, щоб просувати поняття навіть не «made in Ukraine», а «created in Ukraine». Да? Тому що «made» фізично, окей, вироблено, да? Створено в Україні. Тобто як поєднання технологічних, інноваційних, емоційних, будь-яких інших речей. І мені здається, що як в дизайн мисленні, заборонено слово «ні», якщо ти там намагаєшся створити, ти в брейнстормі, ти в потокі. Так само, я думаю, що ну, ми говоримо зараз в рамках, наприклад, рекламної індустрії про те, щоб розширити цей рух. Да? Ми поєднали зусилля там пару років тому, ми поклали на стіл гроші для того, щоб подумати, як ми можемо витратити цей спільний бюджет для того, щоб розвивати галузь. І ми зрозуміли, що єдине, що ми можемо робити, це не підтримувати якогось окремого гравця, да, або гравця в регіонах, а взагалі розвивати всю галузь, розказувати, розповідати про неї в світі. Да? Тому що я говорю, окей, якщо ми візьмемо 5 найкращих креативних студій в Україні, незалежних, скільки там буде людей? 200. 400. Це ніщо. Да? А якщо б ми їх поєднали в якусь єдину силу, неформально, і всі підтримували один одного, тобто ми завжди даємо пас на Юніціті, да? Тому що там вони роблять класну справу. І розуміння, що від того, куди сяде один резидент, нічого не зміниться. А те, що ми можемо разом виграти, навіть якщо він сяде в Маріуполі або в Франківську, це, мені здається, найбільший виклик для нас. Спасибо.
Да, Александр. Подхватываю там идеи, мысли Андрея. Я бы даже их в практическую плоскость, там примеры даже какие-то, которые просто рождаются в голове, когда опыт одного города может помогать опыту другого, взаимный обмен может, теория 1 плюс 1 равно было бы 3 и больше. И говоря об 11, да. Даже такие примеры и даже в сфере IT, они у нас рождаются из тех проектов, которые есть в городе. У нас есть транспортная модель, мы поменяли там весь этот коммунальный транспорт, он весь новый, но суть в том, что он управляется одним центром управления. Есть большая аналитика, там работают айтишники, которые анализируют, как транспорт передвигается, кто отстает, кто в графике, кто нет. И мы могли бы стать экспертами в этой области, например, в рамках страны, в части IT с этой компетенцией. У нас масштабный кредит и взаимодействие с французским банком по строительству водоочистного завода. Но там же водоочистной завод — это не только трубы, это не только система подвода-отвода, это система управления этим всем. И мы тоже могли бы быть центром компетенции в этой области. Точно так же другой город обладает сильным навыком в других историях, в других компонентах, и мы в этих случаях могли бы соединяться. Просто нужно нам действительно посмотреть с точки зрения компетенции каждого региона, каждого города, и просто их соединять в одну единую модель. Спасибо. Спасибо. И учитывая, что у нас уже время подходит к концу, если это все подытожить, у нас самый большой совет, где мы, я думаю, что мы все сошлись, что нам нужно всем объединиться, имею в виду всем городам, и не мыслить по отдельности, а работать в принципе над брендом страны. Я думаю, что сейчас мы можем еще по одному совету, если еще осталось пару слов сказать напоследок Мариуполю, мы можем? Да, точно можем. Я навіть Андрія також, Андрій сьогодні бачив, всі референси на тебе сьогодні. Я хочу ще сказати, що також про українську ментальність, що десь я недавно читав це дослідження, про те, що навіть якщо ми досягли результату на 75%, то ми все рівно інші 25 вважаємо, що це зрада. Да? Ну, ми не говоримо про те, що, блін, ми 3/4 зробили, і це дуже круто. Да? Всі нації кажуть, та ми взагалі просто, ну реально, да. А в нас тільки чуть-чуть там не доробили все, значить зрада, девальвація і так далі. Я бажаю успіхів величезних Маріуполі, тому що ви зараз реально на величезному хайпі. Будь ласка, звертайтесь, допоможемо з креативом, з брендом, з ідеями, з навчальними платформами. Але я ще раз переконаний, що місце, де є креативна тусовка, IT-тусовка, обов'язково має бути виділена окремо, спозиціоновано окремо. І ми точно хочемо, приїхавши в Маріуполь, поїхати туди, познайомитись, розпитатись, чим ви живете, і налагодити співпрацю. Ну, десь так. Ну, я, напевно, додам з точки зору міст про те, що кілька років тому ми допомогли перекласти книжку, яка називається «Startup City», її написали наші амстердамські колеги. І я би, напевно, все-таки процитувала одну штуку, там, що стартапи народжуються там, де є проблеми. І те, що в нас є проблеми, це добре, тому що якраз їхнє рішення може бути платформою для того, щоб ми шукали інноваційні підходи, щоб ми якось сприяли розвитку стартап-спільноти, підтримували підприємництво в Україні. І мені здається, що у Маріуполя є всі шанси стати цим таким крутим містом, про яке заговорять як місто tech-IT, і конкурувати буде набагато легше на глобальному рівні. Я хочу поділитися своїми враженнями від Маріуполя. Це в мене є дуже дивні спогади, тому що десь влітку 1990, мені здається, 6-го чи 7-го року, мене як журналіста журналу «Капітал» відправили написати маленьку рекламну статтю про готель. Якщо я не помиляюся, він називався «Чайка», який був готелем комбінату «Ілліча». Я туди приїхав на один день, вони сказали: «О, якщо приїхав з Києва рекламщик, то давайте ви нам пишіть весь буклет, все відзнімайте, і ми вас, поки ви все це зробите, не відпустимо». І я там провів цілий тиждень. Це був розкішний готель. Для мене тоді, я був на другому, мені здається, курсі, я там їв в цьому
4- чи 5-зірковому ресторані. Це був фантастично цікавий експірієнс. Я запам'ятав море, да? Що ми пішли, там був якийсь човен, і ми вийшли в море. І ось я досі пам'ятаю ці враження. Мені здається, море не треба недооцінювати щодо того, що близькість води, да? Це величезна перевага. І взагалі треба думати дійсно про work and play, да, про те, що люди зараз хочуть мати не просто успішну роботу, вони хочуть мати круте життя, класне життя, і мати натхнення від роботи, і справді натхнення від того, як вони проводять вільний час. І я певний, що якщо ми почнемо переходити від «ми тут у Києві, а ви там у Маріуполі», да, перейдемо до того, що «ми Україна». І у нас на нашій мапі є ще одна крута точка, то тоді ми всі разом точно знайдемо цей він-він. Олександр. Завершуючи, мабуть, і рефлексуючи щодо вашого питання, що би ми порадили Маріуполю, то я з цього боку, щоб порадив би місто в цілому, да, як узагальнюючи, то сказав би, порадив би, щоб Маріуполь був надійним і передовим партнером для нашої країни в цілому, взірцем тих змін, і щоб Маріуполь завжди був відкритий для ось таких от дискусій, які є і сьогодні. Дякую. Ну що ж, дякуємо спікерам за зелену підтримку. Вона відчувається попри відстань, і нехай через 20 років, як сьогодні Андрій Федорів згадує готель «Чайка», хтось із наших сьогоднішніх глядачів та, звичайно, спікерів також згадає IT Investment Forum та